На території Харківщини виявили 28 катівень. Саме в цих місцях росіяни утримували цивільних, де катували, били електричним струмом, знущалися, також утримували в нелюдських умовах. Найбільше такі місця ми зафіксували в місті Ізюм, місто Куп'янськ, місто Балаклія, місто Вовчанськ. Слідчі поліції розслідують 10 кримінальних проваджень за цими фактами. Найбільші кримінальні провадження, найбільшу катівню, яку ми зафіксували, це катівня в місті Куп'янськ. Саме в приміщенні ізолятора тимчасового тримання Куп'янського відділу поліції росіяни облаштували справжню катівню. В цьому місці вони утримували більше як 150 людей одночасно. Для того, щоб зрозуміти, що таке ізолятор тимчасового тримання, це приміщення відділку поліції, яке розраховано на утримання лише 45 людей. Однак росіяни помістили там і утримали в нелюдських умовах більш як 150 одночасно. Коли слідчий Харківської поліції отримав матеріали кримінального провадження, він одразу почав спілкуватися з потерпілими. Наразі ми знаємо про 77 людей, які є потерпілими у кримінальному провадженні. І історії, які вони нам розказують, вони дуже жахливі. Майже всіх катували електричним струмом, майже всіх били. Деякі знаходились там більше 100 днів. І це без різниці, це чоловік чи жінка, до всіх нелюдей кати ставилися з невагою. І всіх били, і всіх катували. Ми встановили жахливий факт, коли росіяни, військовослужбовці російської армії, на вулиці в селі Осинове Куп'янського району вони затримали хлопця, 16-річного хлопця, який проходив, як вони сказали, в комендантську годину. Вони його одразу кинули до катівні. Та сиділи у друга і грали в комп'ютері з ним. Десь час вийшов домой, четверо чи троє кинули на голову мішок і привезли в відділ, а далі другим. Ті почали мене допитувати, почали бити, коротше, і все. Потім мене посадили в камеру, в 10-ю. Там були от ці от їхні, там, я не розумів їх навіть, чим вони розмовляють. Там три чоловіка, яких я опознав, вони мене питали, били. От так от дві, як вам сказати, кроватки, рукомийник і все, і туалет. Та під кроваті спали, отак от спали. Посередине. Макароны сухие, они даже бессоленые были, вот так вот две кусочки хлеба. Выпытывали, кто чем занимается, кто тут украинец. Но они говорят, типа, кто тут за Украину, типа, что там. Один меня заставлял то отжиматься, то приседал, по ногам били. Так вот я приседал и по ногам били. Второй, ведь на газ надевали, а третий сюда бил. Дрилось часа, может, 2-3. Потім мене вже кинули в камеру. Я пішла одразу в обласну адміністрацію. Вони мені сказали, що значить ваш мальчик щось нарушив, якщо вони його задержали. Ну, кажу, він нарушив комендантський час, він ще дитина. Я буду на вас жалуватися. Вони кажуть, якщо хочете спокійно жити, значить, ну, нікуди нічого не дергайтесь, ждіть, поки він відсидить свій срок. Він, як прийшов, він розказав, що йому давали літр води, з утра до вечора. Літр йому, це він каже, ну їсти мало давали, і ще й води мало давали. Ну, я йому передавала 5-літрові бутилки води, вони їх не передавали. Тому що дівчатка там, які теж приходили передавати передатчики, вони казали, що там води ну, не дають. Їм, виходить, ті мужчини, які там на кухні робили, вони могли через сітку побалакати зі своїми рідними, а його нікуди не випускали. І вони, як виходили до своїх рідних побалакати, вони казали, щоб побільше їм води принесли. І я приносила йому воду, але вони йому її не передавали. Після того, як пройшло 16 діб, його звільнили, однак змушували, і він щодня приходив нібито відпрацьовувати на роботи, які вони змушували його робити. Він мив автомобілі для росіян, він прибирав приміщення, замітав. Лише 8 вересня, коли місто Куп'янськ було деокуповано Збройними силами України, він нарешті звільнився і став вільним. Коли слідчий отримав доступ до матеріалів кримінального провадження, він одночасно взяв з собою
художника, який міг малювати фотороботи, а також всю наявну інформацію про росіян, які були встановлені нами, і почав показувати, спілкуватися, встановлювати деталі з потерпілим. Саме коли слідчий пред'явив йому фотографії серед встановлених нами поліцейських окупаційної влади, він впізнав своїх кривдників, він впізнав своїх катів. А саме він впізнав трьох громадян України, які його утримали і знущались над ним. Ними виявилися місцеві мешканці. Два з них були колишніми поліцейськими, які були звільнені з Національної поліції за державну зраду. Один цивільний, безробітний. Подальшому слідчий зібрав всі докази і повідомлено було про підозру цих трьох покидьків. Станом на теперішній час досудове слідство триває, і це лише початок нашої роботи по виявленню росіян. Росіян російської армії, які катували людей. Зрадники, які прийшли на бік ворога і погодилися стати в їхній окупаційній поліції, працювати на ворога, катувати наших людей. Для нас є принциповим питання притягнення до відповідальності кожного такого зрадника, кожного військовослужбовця російської армії. І в цьому нам дуже допомагають ті речові докази, які ми виявили на місці злочину. Ми встановили списки, накази, посади, які обіймали громадяни України в окупаційних органах влади, в органах поліції. Ми ретельно проводимо досудове розслідування, щоб встановити кожного ката. Фактично, ми збираємо дуже великий пазл з дуже маленьких деталей. Ми звертаємося до всіх харків'ян, до всіх мешканців Харківщини, в тому числі ті, які виїхали за межі України. У випадку, якщо хтось із вас був підданий катуванню, хтось із вас перебував в цих місцях неволі, місцях несвободи, звертайтесь, будь ласка, до органів Національної поліції. В будь-який зручний для вас спосіб ви можете письмово звернутися, можете звернутися через електронну пошту. Всі ваші звернення будуть належним чином оброблені, наші слідчі зв'яжуться з вами, ви будете визнані потерпілими. Наша мета – притягнути кожного ката до кримінальної відповідальності за вчинений воєнний злочин.